Всім доброго дня. Сьогодні я хочу, поки всі сплять, я хочу вам розказати, що можна приготувати з заморожених кабачків. Влітку я для того, щоб кабачки не пропадали, я їх заморожую, кладу в морозильну камеру. Значить, сьогодні ми будемо готувати кабачки, жарені в яйці і в муці. Для цього ми беремо, з морозилки ми взяли, кабачки, яйце, мука нам потрібна буде, олія, сіль, перець. Будемо збивати, а ножом ми будемо розділяти кабачки. Збиваємо яйце. Збиваємо. Його дуже не треба міксером. От, можна просто збити збивалочкою. Жарити їх будемо обов'язково замороженими, тому нам треба їх зараз всі розділити після замороження морозилки. Розділили, поклали всі кабачки на досточку для того, щоб нам було удобніше. Беремо сіль і посипаємо чуть-чуть, небагато, капелюшечку. Посолили, поперчили, так. І тепер будемо жарити на сковорідці. Розігріваємо сковорідку, сюди олійки так чуть-чуть, і викладаємо наші кабачки. Беремо кабачок, обмакуємо його в муку з двох сторін, і далі в яйце. І викладаємо на сковорідку. На сковорідку. І так всі абсолютно. Друзі, головне, що воно дуже вкусно, дуже смачно і недовго. Зараз ми підождемо пару хвилин, вони піджаряться, перевернемо і можна споживати. Дуже смакує смачно. Кришкою закриваю, вони тоді швидше і краще пропікаються, прожарюються, проходять паром і стають смачніші. Друзі, буквально 15 хвилин в мене вийшло і сніданок готовий. Дуже смачний, дуже корисний. Мені подобається брати хрін. Бачите, всерединку я положила хрін. Трошки зелені знайшла в морозилці. І корисно, і швидко. Всім приємного апетиту. Bon appétit! Bon appétit! Мені дуже подобається французький, тому я й говорю bon appétit. Всім приємного апетиту. Смакуйте. І будьте здоровими. Підписуйтесь на мій канал. Я буду викладати відео, свої рецепти, ті, які знаю. Раніше ми колись це все записували в книжки, а зараз буду викладати відео. Всім приємного апетиту. Підписуйтесь.